Павло з сестричкою добігає на баскетбол. Сповільнює їх великий барабан. Його хлопчик купив спеціально для Галичини. Майже на кожен матч я приходжу з цим барабаном, вболіваю за нашу команду. Моя команда, я вважаю, найліпша. І для неї я можу зробити все, що завгодно. Та вже після першого періоду улюблена команда змусила вболівальників кусати губи. Ішовши нога в ногу з суперником, львів'яни почали здавати позиції. Повірили в легку перемогу і почали кожен за себе на статистику грати. Мотивації від вболівальників Галичині забракло. Останню серію поразок команди Огостінський знову пояснює втратою спонсорів. Важко керувати людьми, яких важко мотивувати. Та й як ми їх покараємо, як їх змусити грати. Харків'яни ж були настільки вмотивовані, що відчайдушно кидали м'яча аж з-під свого кошика. І попри кадрові втрати, відігравались в останніх трьох періодах. У нас двоє людей напередодні випало із цих ігор плей-офф. Це Кривич Ігор, який не останню роль грає в команді, і Білокопитовас Роман, який елементарно підвернув гомілку стоп на тренуванні. Від цього ніхто не застрахований. Їхня заміна вже знайома місцевим вболівальникам. Іван Шкурупій у минулому – колишній галичанин. Втім, повноцінно допомогти своїй новій команді з Харкова баскетболіст ще не може. Дуже приємно повернутися до Львова. Трошки фізичних кондицій бракує, а так, в принципі, все нормально. На початку четвертого періоду Галичина знову взяла верх. Та навіть головний тренер не зміг пояснити кінцевої незіграності у захисті. У нас високі, бігали без м'яча, і тут раптом всі дружно вирішили грати на 6 метрах. А Ларі в нас під кільцем отримував передачу. Можливо, тому що давно не грали. У нас останні ігри виходили раз у 2 тижні, тому я думаю, ми втратили ритм. І не відчуваємо тої нашої гри, яка була на початку сезону. Почали плей-офф львів'яни з опущеними головами. 84-87. Втім, програти битву, ще не програти війну. Це не та поразка, через яку треба попелом голову посипати, і ми можемо спокійно пройти цю команду. Готуватись до матчу відповіді харків'яни будуть у дорозі. Адже часу вистачить, хіба що додому дістатись. Часу не так уже й багато, через день практично гра. І ми цей час використаємо, щоб повернутися додому. От негайно і виїжджатимемо. Плей-офф команди гратимуть до 2 перемог. У випадку реваншу в гостях 23-го числа львів'яни матимуть шанс пройти у півфінал Суперліги 26 лютого у Львові. Оленка Кук, Володимир Квітковський. Головні новини Львова.